Жителька Хмельницького району Ніна Дудар привезла сьогодні в травмпункт чоловіка, який зламав ногу. Приїхали, нам тут одразу надали першу допомогу, зробили рентген. Зараз ми чекаємо на гіпс. Черги великої не було. В міському травмпункті відвідувачів приймають цілодобово, незважаючи на перебої з електроенергією, розповідає завідувач Руслан Колєсніков. Якщо не стає світла, то відповідно можна буде перебої з щоб виконати рентген обстеження. Тільки на рентген? Так. А ми так все працюємо, зашиваємо, обстежуємо, дивимося. В штатному режимі працюють і відділення Хмельницької міської лікарні, які потребують цілодобового та посиленого споживання електроенергії, розповідає медичний директор Володимир Мойсюк. Це забезпечує нас генератори, які вмикаються одразу після зникнення світла. Тобі, чи то є аварійне зникнення, чи то є планове, то немає різниці. Тобі ж одразу вмикається дизель-генератор, який забезпечує основні критичні вузли нашої лікарні. Це реанімація, відділення реанімаційних блоків, кардіологічний, неврологічний, нейрохірургічний, плюс всі операційні блоки другого корпусу і в інших суміжних відділеннях. Лікарня забезпечена стратегічним запасом палива, на якому працюють дизель-генератори, а також розробляє альтернативний план подачі тепла на випадок зникнення газопостачання, говорить медичний директор. Не дивлячись на перебої з електропостачанням, 24 тролейбуси сьогодні вийшли на маршрути у віддалені мікрорайони Хмельницького, розповідає директор комунального підприємства «Електротранс» Сергій Бобух. Поки що їх достатньо, але ми все робимо для того, щоб замінити тролейбуси автобусами. Сьогодні максимальна кількість автобусів задіяна, 18 автобусів курсує містом, щоб закрити остальні маршрути південно-західного регіону, в тому числі, де повністю відсутня напруга. За словами Хмельницького міського голови Олександра Симчишина, 60% споживачів електроенергії в громаді залишилися без електропостачання через аварійне вимкнення. Причина – зникнення напруги з високовольтної лінії, що йде з іншої області. Діана Колесник, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.